приїхати на роботу. Ви заходите? Ні, дивіться. Тобто ви не заходите. Правильно я? Скажіть, що ми зараз розуміємо, що ви з нами торгуєтеся, як ото за цим будинком ринок. Ми не стоїмо на ринку. Ми є вільний народ. Чому він має не зайти і не подивитися, а вірити моїм словам? Будь ласка, я вас дуже прошу. Рух без паркання. Хотів зайти до Арсенія Петровича в поїзд. Рух без паркання вважає, що людина публічна, інформація є публічна. І ми маємо перевірити всі. Ви не ходите, заходите до нього. Але ми хочемо, що ви зараз заходите на роботу. Я кажу, а ми зараз йдемо. Ви ж не будете торгувати, треба працювати. Люди, підніміть, будь ласка, руки, хто хоче зайти до будинку. Зараз прийде 100 чоловік. Раз, два, три. Будь ласка, руки, весь парламент. 4, 5, 6, 7. 7 людей. 7 людей хоче зайти. Дякую. Хлопці, дивіться, щоб ліфт не... Ми не лишилися в цьому ліфті. Ну не ламай, зачем? Боже, до охорони. А можете, як ви відноситесь к этому движению? Наскільки оно, не знаю, мішает вам, не мішает? Мені? Да. Мені оно точно не мішает. Винився, ага, він опустився вниз, понятно. Я мене відкрию. А може, щоб хтось викликав? На перший може. Ой, хлопці, хлопці, як ви мені дорогі, блін. І в результаті... Ви бачите, хто робістро визиває на першому етажі, це не розумієте. В результаті купа людей зарочекає, а я з вами тут, в ліфті. Компаніями, які, допустим, роблять ті ж самі, допустим, закупки тендерні, да, але вони між своїми компаніями їх просто... У нас така ситуація була по Міністерству охорони здоров'я. На 2,2 мільярда гривень 5 компаній, які... вместе со своими дочками получали 80% заказов. Ну, вот у нас сейчас... Закон поменяли. В принципе, сейчас ждем, когда раскроются новые тендерные пропозиции, для того, чтобы там было не 5, а 50 компаний. Я запізнююсь на работу уже на півгодини. От про це я точно думаю. Тому що ви хотіли подивитися то, що ви бачили вчора в інтернеті. От про це я точно думаю. Ну, це дуже добре, ну ви... Добре для вас, але не добре для тих людей, які очікують від мене, які прем'єр-міністра зараз робити. Ми прийшли за вашою обіцянкою. Я вам можу зараз показати відео, на якому ви оце точно обіцяли добре. Нас запросити. Ні, ну... Натомість ми з вашою прес-службою не мали жодної можливості зв'язатися. Це неправда. До речі, я вам хотів зробити зараз... зауваження вам персонально. Вам не треба матюкатися, коли ви з людьми спілкуєтесь. А я з вами матюкався? Не зі мною, ви спілкувалися з охороною. Це вибачаю, не гарно. Це не гарно. Це принаймні дуже не гарно. Я зрозуміла, але на війні всі методи цікаві. Тут війна, зараз війна Слов'янську. А Слов'янська не країна наша? Дозвольте. Боже, ви хоча б такого на камеру не кажіть. Дозвольте, будь ласка. Арсеній Петрович, будь ласка, не кажіть такого на камеру. Вам не дає права ні на кого матюкатись. Слов'янськ є Україна. Мені їхати через Слов'янськ через два дні на фронт. Колега не матюкався, він просто в емоціях може висловити. Не потрібно це робити, правда? Китайський ліфт. Він китайський, думаю? Ну так, скоріше всього. Написано, вироблено в Києві. Ми поміняли шильдики. 2003 року, будинок 3-го. Дякую. Так, хлопці, добрий день. Добрий. Боже! Ну, звісно, разве можна стукати? Диви, що? Ми зіняємося, ми хочемо. Ну, поїзняйся, я розумію. Ну, там, щоб закопати.